точно знаю, що працюють, я не хочу, ну, теж є тайник, це слідство якогось, да? Те, що на сьогодні працюють там правоохоронні органи, це точно. От, і справа не закрита, кримінальне провадження, тому що до Романа Степановича з міліції, воно відповідає дійсності. Ну, да, подальші дії ми будемо дивитися, будемо обов'язково. Це питання принципове, і я також буду відслідковувати. Я ж тоді не міг дати всіх фігурантів справи, всі докази, які в мене до сьогодні є. Тому що після цього до мене багато зверталося людей. От, і в мене є цікаві документи і накази навіть цікаві, які я обов'язково передам міліцію для того, щоб вона детальніше підійшла до цього питання і, ну, допомогти слідству, так скажемо.